по життю склалося, що у мене батьки все своє життя і трудяться на землі. Так само і мій дідусь, який все своє життя вкладав у сільське господарство, у землю, у розвиток соціальної сфери. Його наставлення, кое-які цитати і фрази, ну, я кажу, в голові крутиться і знаю, що треба робити так, бо казав дід. Наслідством чи спадщиною передалося, що тяга до землі. Як серед розсипу породи зустрічається золотий самородок, так і серед людей проявляється людина талановита. Неабиякий лідер, здатний організувати народ, взяти на себе відповідальність, показати високий приклад служіння обраній справі. Таким самородком сільської глибинки був Іван Васильович Копичай, аграрій від Бога, першим із сільських керівників удостоєний звання Героя України і вищої державної нагороди Ордена Держави. Міцний господарник, незаперечний авторитет і мудрий керівник. Іван Васильович не тільки залишив про себе добру пам'ять, а й передав свій багаторічний досвід, свою нескінченну любов до рідної землі онукові, теж Івану Васильовичу Копичаю, тільки молодшому, спадкоємцю традицій славного діда, продовжувачу його справи. Правильним почати свою розповідь про господарство і з того, хто його заснував і положив початок культурі і тому порядку, який заведений в нашому товаристві, у нашій селищній раді. Це людина, яка заробила своїми руками, потом і мозолями, славу і гордість в району, області та й всій Україні. Так, як він заслужив звання Героя України. Це був Копичай Іван Васильович. Очолював колгосп «Дружба» на протязі 40 років працював на землі. У 2000-х роках перейшли товариство. На протязі 9 років був генеральним директором товариства «Дружба». Народився Іван Васильович Копичай на Дніпропетровщині, в селі Зарічному Покровського району, 24 травня 1937 року в сім'ї колгоспників. Батько Василь Микитович був людиною енергійною і заповзятливою, брався за будь-яку роботу і заслужено користувався повагою односельців. Успішно керував кількома колгоспами в 30-х роках. Відвоювавши на фронтах Великої Вітчизняної війни, повернувся додому. Працював головою сільської ради в Андріївцю та головою колгоспу «Червона Україна» у Катеринівці. Батьківські якості доброго господарника передалися і дітям, особливо молодшому Івану. У 1951 році закінчив Іван Катеринівську семирічку. Поступивши у Межівське СПТУ, легко вивчився на тракториста. Трудився в колгоспі імені Кірова механізатором, бригадиром, а потім був направлений до Кіровоградської партійної школи. Повернувшись до колгоспу, працював головним агрономом і за сумісництвом секретарем партійної організації. Відчувши нестачу базових знань, вступив до Дніпропетровського сільськогосподарського інституту, заочно закінчив агрономічний факультет. Утвердився як всебічно знаючий фахівець і ефективний організатор. У 1971 році Покровський райком партії рекомендував Івана Васильовича на посаду голови колгоспу «Дружба». Прийнявши господарство з мільйонним боргом, за 2 роки Копичай погасив усі борги. Колгосп почав жити на свої зароблені кошти, а голова-новатор з усіма проблемами справлявся самотужки. Перебудовував і механізував сільськогосподарське виробництво, закуповував сучасну техніку, отримував продукцію з мінімальними витратами, мав прекрасну рентабельність і небачені в ті часи для рядового господарства доходи. У 1974 році, фактично за порятунок колгоспу, Іван Васильович Копичай отримав свою першу нагороду – Орден Трудового Червоного Прапора.
Давалися такі досягнення непросто, і вимагали вони не тільки жорсткого управління, глибоких агрономічних знань і досвіду. У сільськогосподарському виробництві необхідні були нові підходи, новаторські ініціативи. У дружбі першими створили бюро економічного аналізу, були введені талони якості, стимули ефективної праці. Але головне, необхідно було привчити всіх від колгоспника до фахівця до суворої звітності, бездоганному виконанню своїх службових обов'язків, до того, що зарплата нараховується за конкретну виконану роботу, а не за проведений на робочому місці час. Наш колгосп створений на базі 6 колгоспів, на базі 10 населених пунктів. В 61-му році ці 6 колгоспів були об'єднані в одне велике господарство, ім'я якому стала дружба. Свого розквіту колгосп набув, я вважаю, у 90-му році, коли було найбільше зібрано валової продукції. Це дало можливість нам вести будівництво, вирішувати соціально-культурні питання. За той час, скільки я перебуваю на посаді голови колгоспу, зроблено багато. Це всі села, всі населені пункти мають дороги з твердим покриттям, а їх побудовано десь біля 40 кілометрів. Газифіковані всі села. Зараз вроді соромно говорити про це, але не було. В 71-му році не було телефонного зв'язку, не було газу, не було води, не було капітальних приміщень, таких як всього на сході немає. Зроблено дуже багато, великі капітальні вкладення, От, і в результаті ми мали тоді, зараз ми маємо саму сильну економіку в районі. Ми мали великі кошти, ми будували, ми людям саме більше платили. Все виробництво, яке є в колгоспі, а ми ж виробляємо на сьогодні молоко, і м'ясо, і яйця, і соняшники, і цукрові буряки, і зернові, все ми вирощуємо. У нас збитково немає нічого. Це теж дає нам можливість нормально жити. У нас зря плату не получають, у нас заробітну плату получають. Він казав, зарплату треба заробляти. Та, що людина ходить не по зарплату, а ходить по роботу. Та буде добре жити і все матиме. Тобто буде хліб і буде масло. І з тих часів господарство почало набирати оберти. Всі кошти, які з'являлися на той час, все вкладувалося в соціальну сферу села. Построїлися дитсадок, школа, будинок культури, адмінздання, асфальтування доріг, газифікація, освітлення, водопостачання всіх населених пунктів. Все проводилося за кошти колгоспу дружби. Іван Васильович Копичай завжди ретельно підходив до підбору співробітників, пам'ятаючи, що кадри вирішують все. Команда фахівців дружби, спочатку колгоспу, потім товариства, завжди працювала ефективно. Кожен зоотехнік, агроном або інженер ніс персональну відповідальність за доручену йому галузь. Багато хто не витримував навантаження, високих вимог і різкої критики голови господарства. Зате залишалися самі працездатні, професійні працівники, а головне – патріоти і соратники по спільній справі. Доля і обставини життя склалися так, що з покійним Іваном Васильовичем Копичаєм старшим, героєм України, ми пропрацювали майже 30 років в цьому господарстві. Людина неординарної вдачі, неординарного складу ума, неординарного характеру оставила в моїй долі незгладний слід. Не говорячи про те, що в цьому селі, в цьому господарстві його рука відчувається до сих пір. Помимо господарських, помимо чисто людських, помимо наукових знань, людина це обладала сильним характером, здатним приймати будь-які рішення, які вимагав час, і всю відповідальність беручи на себе. Почуття і слова переповнюють мене, про нього можна говорити без зупини і безконечно. Ну,
Головне це в житті, що зроблено ним, це великий рід дома і наше господарство, яке процвітає і буде процвітати, я впевнений, до цього часу. За значні особисті заслуги перед українською державою, за вагомий особистий внесок у розвиток сільського господарства присвоїти звання Герой України Івану Васильовичу Копучаю. Ішлося в указі президента України. Урочисте нагородження проходило на сцені Дніпропетровського театру опери та балету. Вручаючи звання Герой України і Орден Держави, президент Леонід Данилович Кучма подякував: «Спасибі, Іван Васильович, за працю, за те, що є такі люди на селі, як ви». Іван Васильович Копичай – двічі кавалер Ордена Трудового Червоного Прапора, удостоєний медаллю «Ветеран праці» та іншими державними нагородами. Покровщина завжди мала сильні кадри, особливо керівного складу. Їх професіоналізм, організаторські здібності, вміння працювати з людьми і бачити перспективи ми і сьогодні використовуємо в своїй роботі. І як тут не згадати династію Копичаїв, мудрого аграрія, славного сина своєї землі Івана Васильовича Копичая, який був керівником товариства «Дружба» більше 30 років. І було воно одним із кращих не тільки в районі, а й в області. Саме Іван Васильович Копичай, перший з керівників сільськогосподарського виробництва, в 2002 році був удостоєний почесного звання Героя України. І вже сьогодні славні традиції свого діда продовжує його онук Іван Васильович Копичай. Продовжує на належному рівні і користується тим авторитетом і повагою, як його славетний дід. Іменно той наплив діда і влияння, і він вникай, і він учись, і він добивайся, заставляв здобувати освіту. І завжди він говорив, ніколи не соромся того, що в когось дещо перепитати і спитати. Каже, дурний той, коли ніколи нічого не питає. Закінчив школу у 2001 році. В 2001 році я поступив у Дніпропетровський аграрний університет за фахом агрономія. Тобто пішов один к одному по дідовим стопам. Великий досвід діда дуже допомагає в роботі і в агрономії, і з людьми. За свій труд, за свої добрі діла, як говорять, що Господь завжди прославляє своїх ізбраних. І так дійсно було, тому що Іван Васильович був нагороджений як званням Герой України. Це дійсно його заслужена нагорода, тому що майже не відпочиваючи, не хвилюючись за своє здоров'я, за свій відпочинок, він працював для людей. Іван Васильович молодший взяв от свого дідуся, він продовжує його традиції. Він добрий господар, він дуже добра, порядна людина, який дійсно за все переживає. Питань дуже багато в сільській раді, які постійно вирішує Іван Васильович, допомагає вирішувати. Він завжди безвідмовний, він завжди хвилюється за те, як живуть люди, за те, що в нас робиться в сільській раді. Він завжди допомагає. І це і прогортання доріг, саме таке питання, яке взимку хвилює всіх. Це і ремонт доріг асфальтових, це і вуличне освітлення, це і вивіз сміття під дві питвоної води. І це чудова алейка і дитячий майданчик, який збудований і розширений. Це пам'ятник загиблим односельчанам, який теж відремонтований за допомогою Івана Васильовича. Проведення свят, це і чудові салюти на 9 травня, це і велика увага нашим ветеранам Великої Вітчизняної війни завжди. Те, що було закладено, чи все, що робив його дідусь Іван Васильович Копичай старший, він дуже цим дорожить. Продовжує традиції, започатковані Іваном Васильовичем старшим, і намагається, щоб все дійсно все було приумножено і збережено.
вирощую хліб, і я вважаю, що це основополагаюча любого крестьянина, тобто, хто трудиться на землі непосередньо, це вирощувати хліб. Це золота перлина того, чим ми займаємося. Не передати своїми словами, звідки, як воно береться, ці всі переживання по вирощуванню і доводення до тої скиби хлібу, яку ми доносимо до рота. І задумуєшся іноді, коли сідаєш їсти, і кусочок остається. І починаєш тоді доїдати, бо розумієш, як воно все, відкуди воно все це береться і як воно це робиться. Вирощуємо подсолнух, і у нас один із найкращих в районі показники масличності подсолнуха. По просьбі селян, людей, які держать непосередньо тваринництво вдома невелике і треба кормити, просять вирощувати кукурузу, ячмінь. Це на сьогоднішній день не дуже рентабельні культури. Ну і йду на зустрічі людям, вирощуємо на невеликих площадях для людей. Технологія така у нас. 33% займають пари, 33,3% займають зернова група, тобто зима пшениця непосередньо вся сіється чисто по парах. І 33,3% займають у нас технічні культури, це соняшник. Товариство сплачується одна із найбільших орендна плата в районі, та може навіть і в області. Не боюсь цього сказати, бо перевищує набагато тих 3,3%, я заложена державою, тобто рекомендована оренда працівника, заробітна плата за рік 3 тисячі. Для сільської місцевості це дуже непогана зарплата. При тому, що надаються всі послуги підвезення води, обробіток земельних присадибних ділянок, багато інших послуг. Резервний фонд робимо, щоб не підвести в першу чергу орендодавців, яким ти зобов'язуєшся виплатити оренду плату, тобто видати зерна по 3 тонни на людину, по 150 кілограмів подсолнуха і 200 гривень. Тобто виконуємо ті договори, які заключали з людьми. У нас в районі традиція бережне відношення до кадрів. Традиція ця започаткувалася давно, коли дійсно були такі, як КПЧ Іван Васильович, герой України, самородок сільської глибинки, так його називали, дійсно мудра людина. Він зумів передати добре господарство і свої кращі якості своєму внуку Івану Васильовичу. Ми дуже й не сумнівалися, що в нього вийде, що в його буде все добре. Не підвів він ні себе, ні діда, ні землю, ні людей тих, які йому довірили. Той, хто думає наперед за своїх нащадків, що землю треба передати в такому стані, в якому ти її отримав. Тобто я вважаю, що я на сьогоднішній день отримав прекрасні ґрунти, плодородні, що і намагаюся їх зберегти. Тобто родючість і ні в якому разі не задіє шкоди, щоб передати своїм нащадкам. Бо справа хлібороба – це справа честі і честь перед людьми, якими ти якось служиш і робиш. Іван Васильович Копичай передав онукові не тільки хліборобську естафету, любов і дбайливе ставлення до землі, а й прищепив своєму спадкоємцю дуже цінне в наш час почуття відповідальності – професійної та соціальної. І Копичай-молодший успішно продовжує працю свого героїчного діда. Будучи людиною за віком ще молодою, Іван Васильович користується заслуженою повагою і авторитетом серед сільських жителів, колег-аграріїв, представників всіх гілок влади – і районних, і обласних, і столичних. Як керівник виробництва, Копичай-молодший мислить на перспективу, впроваджує сучасні аграрні технології, вкладає значні кошти в новітню техніку. Людина соціально відповідальна, він турбується про розвиток сіл і селищ, піклується про благополуччя їх жителів, допомагає людям, змінює їхнє життя на краще. Так що справа Копичая-старшого в надійних і гідних руках.